Шизофренія – це одне з найпоширеніших психічних захворювань. Це ендогенне проградієнтне захворювання, що зазвичай починається в молодому віці і має проградієнтний характер. Ендогенне – це означає, що зовнішні чинники грають в виникненні шизофренії абсолютно другорядну роль. Проградієнтність – це поступове наростання дефекту особистості, який призводить в кінці кінців до недоумства. Слід розуміти також, що оцей дефект особистості, він більше, ми можемо його більш чітко бачити якраз в стані ремісії. Починається шизофренія в основному в молодому віці після пубертату. У дівчат трохи раніше, бо і пубертат у них раніше виникає. У хлопців трохи пізніше. Чим раніше шизофренія починається, тим її перебіг більш агресивний і швидкість виникнення дефекту теж пришвидшена. Якщо ми говоримо про, слава Богу, невелику кількість так званої ранньої дитячої шизофренії, яка починається від 3 до 5 років, іде повне і швидке виникнення дефектного стану. Для ранньої дитячої шизофренії характерні стереотипії найчастіше і схильність до самопошкодження, виривання волос, роздряпування шкіри і все таке інше. Тепер основні симптоми. Вони ж негативні, вони ж дефіцитарні. Це апатія, аутизм і дисоціація. Тепер по кожному окремо. Апатія – це процес. Спочатку емоції тьмяніють, сплощуються, втрачають свою яскравість. Потім, поступово, з плином часу, починається випадіння окремих емоцій, найчастіше соціальних. Останніми страждають вітальні емоції, що призводить до фактично дефекту. Друге – аутизм. Це відстороненість від реального життя, від реального світу і заглибленість в власні переживання. Ну і третє, найскладніше – дисоціація. Дисоціація – це втрата єдності психічних процесів. Людина, шизофренік, сприймає одне, відчуває інше, думає третє, а робить зовсім четверте. До додаткових симптомів, не обов'язкових, відносяться маячні ідеї, параноїдні ідеї, порушення сприйняття у вигляді найчастіше псевдогалюцинацій та синестопатії, моторні порушення, тобто рухові. Розглянемо типи перебігу шизофренії. Їх три. Це безперервно проградієнтний, тобто ремісій практично безремісійний. Напитоподібно проградієнтний, коли є періоди загострення, коли є періоди світлі, ремісійні періоди. І рекурентний тип перебігу. Він подібний до наподобно проградієнтного, але дефект особистості після кожного нападу значно слабший. Проста форма шизофренії. Ця форма шизофренії характеризується наявністю тільки основних симптомів. На тлі їх можуть бути окремі, несистематизовані маячні ідеї. Якщо ця форма починається в дитячому віці, то ясна справа, що дитина в школі починає відставати, і вона може бути помилково оцінена як розумова відсталість. Параноїдна форма шизофренії – це маячні ідеї різного рівня систематизації. Можуть бути порушення сприйняття, а можуть і не бути. Може бути чисто параноїдна, може бути галюцинаторна параноїдна форма. Галюцинації тут, порушення сприйняття тут представлені псевдогалюцинаціями та психосенсорними порушеннями. В цій формі часто спостерігається синдром Кандинського-Клерамбо, про який буде в наступному слайді. Якщо ця форма починається в дитячому віці, то за рахунок недорозвинутості другої сигнальної системи, тобто мови, галюцинаторні феномени більш зосереджені на психосенсорних порушеннях і можуть бути зорові галюцинації. Ми бачимо симптоматику синдрому психічного автоматизму, синдрому Кандинського-Клерамбо.
це маячіння оволодіння. Тобто людина вважає, що її оволоділа якась стороння сила і повністю керує її діями. Крім того, можуть бути вербальні, імперативні псевдогалюцинації, яким хворий опиратися не може. Також синдром відкритості думки. Тобто хворий вважає, що його думки відомі всім чи окремій групі осіб. І автоматизмами. Автоматизми бувають трьох видів. Ідіаторні – думка про те, що оця стороння сила вкладає свої думки, керує думками і вкладає свої думки в голову пацієнта. Причому пацієнти досить часто кажуть, оце моя думка, а оце те, що вони мені вклали. Сенсорні – це психосенсорні порушення в вигляді найчастіше синестопатії. Тобто неприємні відчуття в різних органах і системах, відчуття жару, відчуття проходження току і таке інше. Ну і моторні, тобто рухи поза бажанням хворого. Тепер наступна форма – це гебефренічна форма. Найбільш злоякісна, на мій погляд. Тут ми маємо справу з абсолютно дезорганізованою, анетичною поведінкою пацієнта, з виразним еретичним компонентом, причому так брутально еретичним компонентом, я би це порівняв, ну, знаєте, такий п'яний і невихований підліток. Тобто лається, ругаються недоречні жарти, приставання до протилежної статі в людних місцях і все таке інше. Кататонічна форма зараз, на щастя, дуже рідко зустрічається і характеризується моторними порушеннями. Розділяють в цьому ступор і збудження. При ступорі ми спостерігаємо напруження м'язів, особливо згиничів. До чого я веду? В даному випадку, якщо ви зустрічаєтесь з якимось напруженням, тонічним напруженням м'язів, то краще одразу перевіряти не на шизофренію, а на якусь мозкову патологію, інфекційну чи травматичну чи постінсультну. Бо в даному випадку ціна часу дуже велика. Кататонічний ступор буває двох видів. Це ступор люцидний, без порушень свідомості. Коли після виходу зі ступору хворий розповідає про те, що з ним відбувалося. І онейроїдна кататонія, тобто з порушенням свідомості у вигляді онейроїду. Тип перебігу теж безперервно проградієнтний. Наступна форма – це шизоафективний розлад. Раніше це називалося циркулярна форма шизофренії. Перебіг цієї форми йде за рекурентним типом. Маячні ідеї і можливі псевдогалюцинації виникають тільки на фоні змін настрою. Тобто на фоні маніоформного синдрому чи депресивного. Є ще досить одна рідкісна форма шизофренії, так звана гіпертоксична. Вона характеризується різким підвищенням температури тіла до 40-41 градуса на протязі 1,5-2 години. Потім настає аментивний стан, глибоке порушення свідомості і взагалі стан хворого вкрай тяжкий. Це потребує негайного відправлення хворого до реанімаційного відділення. В принципі, в нашій лікарні в свій час це робили за допомогою плазмафорези. Розглянемо типи шизофренічного дефекту. Це астенічний дефект, коли скарги хворого мають астенічний характер, млявість, упадок сил, неможливість чогось робити. Апатіко-аболічний, тобто за рахунок апатії і абулії, тобто небажання щось робити. Він подібний до астенічного, але трошки інша природа. Він може щось робити, але не хоче. Не хоче, нема ніяких спонукань до діяльності. Параноїдний дефект, тобто цей дефект обумовлений наявністю маячних ідей. І психопатоподібний дефект. До речі, я спостерігав психопатоподібний дефект найбільше в разі шизоафективного розладу.
що супроводжується ну, такою асоціальною поведінкою, вживанням алкогольних напоїв та всякого роду наркотиків. Наростання дефекту призводить до виникнення недоумства. В принципі, тут є три типи. Це простий тип, тобто це апатико-облічний синдром, хворий бездіяльний, нічого не хоче робити, не слідкує за собою. Як лялька, як кажуть наш персонал. Винули, поставили під душ, винули з під душу, поклали у ліжко. Галюцинаторний. Цей дефект супроводжується різного роду галюцинаціями. І параноїдний, який характеризується наявністю залишкових маячних ідей, які мають найчастіше парафренний характер. Тобто парафренний синдром – це синдром величі, причому величі абсолютно неможливої. Тобто хворий спокійно вам розповідає, що він конструктор планет, создав тисячу матриць планет і продає їх там по заказу Общества космонавтів СССР. Тепер щодо лікування та соціальної підтримки. У випадку гострих психозів, ясна справа, це стаціонарне лікування, своєчасна госпіталізація до психіатричного стаціонара і лікування там. Після виписки має йти довготермінове підтримуюче лікування. Найчастіше для цього лікування використовуються пролонговані форми нейролептиків. Медітен-депо і таке інше. Ну і також бажана соціальна реабілітація у відповідних реабілітаційних закладах. Тобто це може бути реабілітаційне відділення при психіатричній лікарні чи психоневрологічного диспансеру. Ясна річ, що родичі мають контролювати прийом ліків і відвідини дільничого психіатра, щоб він контролював стан в динаміці. Крім того, бажано, щоб ці родичі відвідували спеціальні освітні програми нашої лікарні, лекції для родичів, щоб вони розуміли, з чим мають справу. Ну і вирішення соціальних питань. Апатико-аболічний пацієнт може просрочити огляд МСЕКом для продовження групи інвалідності. Чому родичі мають відвідувати освітні програми? На початку захворювання вони намагаються пояснити собі зміни поведінки хворого якимись зовнішніми чинниками. В результаті це відтягує професійну консультацію психіатра і початок справжнього лікування. На етапі підтримуючого лікування це впевненість у тому, помилкова впевненість, що покращення стану пацієнта є повним одужанням. Це призводить до припинення цього лікування і відповідно до рецидиву.